Вулиця Холодноярівська замість Пушкіна, провулок Георгія Нарбута замість Нахімова, площа Гната Кучмая замість Пугачова. На Сумщині взялися за дерусифікацію. В Охтирці містяни планують перейменувати близько 50 вулиць, що носять імена радянських діячів або ж пов'язані з радянським минулим. Робоча група з істориків, краєзнавців та науковців протягом 2 місяців вивчала топоніми, які треба замінити в рамках декомунізації. Тепер справа за громадськістю. Свою думку кожен охочий зможе висловити на електронній платформі міськради. За словами міського керівництва, розглянуто вже більше 100 варіантів. Нових назв. На сьогодні ми не можемо сказати, що цей перелік вичерпаний. На сьогодні у нас є вулиці, які також можуть бути запропоновані на перейменування. Ми процес не зупиняємо. Є багато вулиць, які люди не хочуть визначатися, що вони є русифіковані. Але основна маса таких яскравих русифікацій в місті ми питаємося на сьогоднішній день іскоренити.